робить близько 80 днів, 75-80 днів. Попередні ще дні легко проводиться уборка, зрізання качана, хороший восковий наліт. Значить, він в цьому році вирощується в Україні вперше. Ну, він тут трішки перестояв, його можна загущувати. Тут недостатньо густота для ідеального вирощування, його потрібно загустити. Оптимальна вага його складає 1,5-2 кг. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.